З першого дня повномасштабного вторгнення волонтерка Олена Шевчук допомагала у військовому госпіталі. Розповідає, разом зі своєю командою шила білизну та піжамні штани для поранених. Доставляла до медзакладу і необхідні ліки. Олена разом із іншими жінками, волонтерками, рятувальницями, громадськими діячками стала героїною сітілайтів, які розмістили у Запоріжжі до Міжнародного дня жінок. В перші дні було дуже важко, тому що ми не були готові до того, що так відразу все почнеться, що буде дуже багато людей. Ми встановили водогін, ми встановили відеообладнання по всьому шпиталю, систему оповіщення, ліки. Ну, все, що було десь в квітні, ми зрозуміли, що ми можемо самі щось робити і самі шити. І ми почали шити це наші такі фірмові труселя, в яких ходить дуже багато наших військових на фронті. Це піжамні штани для госпіталя і інших шпиталів України. Я нікому не казала про цей CityLight, але от коли його поставили, мені зранку вже почали писати і телефонувати ті жінки, які в'яжуть, які шиють, які там чистять картоплю і все. І вони кажуть, нас це надихає. Один із сітілайтів присвятили військовій волонтерці Вікторії Кірковій. Жінка розповідає, потрапляла під обстріли, коли розвозила гуманітарну допомогу. Один з таких випадків стався, коли їхала до Васильівки. Там, каже Вікторія, познайомилася з нашими військовими, яких тепер називає другою сім'єю. У них не було абсолютно нічого. От вони як йшли 4 дні, уже ні взуття практично. Коли я їх побачила, це просто, знаєте, як от якісь зомбі, бо їх люди повдягали в те, що було. Всі люди приносили, люди повстали як один, почали допомагати, приносити те, що в них було, і харчування, якесь обладнання. Все, і так я почала їздити туди кожного дня. Одного разу насмілилася поїхати на окуповану територію, саме в своє село, там, де вже на Васильівці стоять орки. На зворотньому шляху ми забрали у Васильівці 2 жінок і 4 діток. Тоді колони не випускали, нам вдалося виїхати. І це було, знаєте, на тарілці нам кажуть, все, щасливого вам путі, хорошої дороги. І тільки ми не встигли виїхати, ми заїжджали на Кам'янське, і нас почали обстрілювати з усіх сторон. Навкруги нас просто взривається земля. А ми у відкритому полі, немає ні захисту, діти починають кричати, плакати, починається в машині паніка. Перша думка в мене була, те, що я, коли їхала з дому, я не встигла попрощатися зі своїм сином. Я, якщо чесно, думала, що ми не виїдемо відти. Організаторка всеукраїнського проєкту «Незламні жінки України» у Запоріжжі Олена Макая розповідає, на сітілайтах міста розмістили світлини 10 визначних запорізьких жінок. Майже в усіх містах України зараз на центральних вулицях розташовані сітілайти або білборди з жінками, незламними жінками, які з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію не склали руки, піднялись і пішли робити все, що тільки вони можуть задля захисту нашої країни. Ми вирішили, що дуже важливо розказати про таких жінок. Якраз 8 березня – це чудове свято жінок. І саме до цього свята ми зробили таку медіакампанію. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.